У центрі Мукачева яблуку ніде впасти. Люди зібралися з нагоди Дня захисника України, який припадає на релігійне свято Покров Пресвятої Богородиці. Прийшло на урочистості чимало військових, як чоловіків, так і жінок. Від курсантів, які лише вивчають військову справу, до учасників бойових дій у зоні АТО. Нагороди у мене один воєнкомат, що подарив нагороду, друга у мене за оборону Мар'їнки Красногорівки. Не продамо її ні за що. За Україну, за мир, за щастя, щоб діти наші не знали того. Свято важливе для нас і для захисників України, рідної неньки. Вже не можемо дочекатися, коли закінчаться всі ці війни, загибель бойових друзів, товаришів. І хочеться одного, багато не вмію говорити, хочеться одного, щоб завжди був мир на землі. І всім здоров'я, міцного щастя, благополуччя і всього найкраще. Багато і цивільних прийшло на центральну площу міста, аби вшанувати подвиг захисників України. Поважаю цих людей, бо вони захищають нашу Україну. Бо це, щоб наші діти бачили, щоб наші хлопчики маленькі, які ростуть, брали приклад від нашого народу і наших мужчин, які нас захищають. Жили під мирним небом і були всі біля своїх домівок, біля своїх сімей, біля своїх дітей. Боже, чим скоріше кінчилася ця нісенітниця, яка походить у нас на Україні, бо правду кажучи, нікому не потрібно. Наймолодші мукачівці підготували учасникам бойових дій сюрприз. Власноруч виготовили обереги. Ми зробили мотанки, щоб подарувати воїнам АТО. І щоб їх оберігали ці мотанки. Винесли державний прапор, звучить гімн у виконанні військового оркестру. Так розпочалися урочистості до Дня захисника України. Представники різних релігійних конфесій спільно молилися за мир і добробут країни. Далі лунали вітальні слова. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників українських кордонів на сході країни. Для наших воїнів, які вже третій рік на сході України ціною свого життя захищають мир та спокій наших громадян, звертаючись у найтяжчі хвилини з молитвою до Святої Богородиці. Святкування Дня захисника України, День Святої Покрови Пречесної Богородиці, це відновлення не тільки історичних традицій козацької історії, а й віддання шани заступниці нашого війська Діві Марії. Урочистості продовжили у залі драмтеатру. Аби вшанувати бойовий подвиг та самовідданість закарпатців, які присвятили своє життя служінню українському народу, 20 учасників АТО нагородили медалями «Захисник рідної землі». На завершення святковий концерт.